Президент України Володимир Зеленський дійсно прибув до Бельгії з незапланованим робочим візитом. Він провів зустріч із бельгійським прем'єром Олександром Де Крoo та підписав двосторонню угоду, а саме співробітництво у сфері безпеки та надання довгострокової підтримки. Держави підписали документ на 10 років. Бельгія стала 11-ю країною, яка ухвалила довгострокову та двосторонню безпекову угоду з Україною. Згідно з документом, лише цього року Бельгія виділить як мінімум 977 мільйонів євро на військову підтримку. Бельгійський прем'єр Олександр Де Крoo каже, що у безпековій угоді з Україною вони зосередилися на військових потребах, які необхідні українській армії для захисту населення. Це означає протиповітряну оборону, це означає артилерію, це означає бронетехніку, а також винищувачі F-16, про які ми говорили в минулому. Ці винищувачі F-16 будуть надані Україні якнайшвидше. Наша мета – мати можливість надати перші літаки до кінця цього, 2024 року. Володимир Зеленський очікує, що загалом Бельгія передасть 30 винищувачів F-16 в рамках підписаної угоди. Втім, за словами бельгійського прем'єра, Україна зможе використовувати ці літаки лише на своїй території. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що відносини між двома країнами перейшли на новий рівень. В рамках безпекової угоди Бельгія й надалі підтримуватиме сили безпеки та оборони України, зокрема морський сектор та розмінування територій. Також продовжиться тренування українських військових. Безпекова угода фокусується не лише на військовій підтримці. Зі свого боку, Бельгія зобов'язалась виділяти кошти на відновлення української економіки, реконструкцію та відбудову критичної інфраструктури, яка знаходиться під масованими атаками з боку Росії. Крім того, очільники держав обговорили майбутній саміт миру у Швейцарії. Володимир Зеленський каже, що Росія намагається зірвати цю конференцію. Український гарант сподівається, що президент США Джо Байден таки зможе приїхати на цей саміт. Він також прокоментував плани Москви провести зустріч країн БРІКС приблизно в той самий час, коли запланована конференція миру у Швейцарії. Щоб ви знали, Путін дуже боїться саміту миру. Він думав, що 90 країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. І тому є лідери, які досі ще не висловились. Я вважаю, що є ті, хто можуть підтримати Росію, значить вони підтримують на сьогодні війну. Тому що Путін прийшов з війною. А якщо лідери мовчать, то це ще гірше. Ще гірше, я так вважаю. Тому що ти або за мир, або за війну. І краще знати, що ти ворог, аніж якщо ти зовсім без будь-якої думки. Також під час сьогоднішньої зустрічі лідери обговорили підготовку 14-го пакету санкцій проти Росії. Цей пакет санкцій готує саме Бельгія, яка наразі головує в Раді ЄС. Крім того, Де Крoo та Зеленський обговорили початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Зі свого боку, Бельгія підтримує якнайшвидший вступ України до ЄС та НАТО. Студія. Софія, дякую тобі за інформацію, за детальну таку доповідь. Єдине, що хочу запитати, чи змінюються зараз настрої європейців щодо підтримки України? Так, ми бачимо, що настрої змінюються, але лише в позитивну сторону. Наприклад, вчора відбулося Рада ЄС з закордонних справ. Міністри зустрілися і за результатами цієї зустрічі верховний представник ЄС з питань оборони Жозеп Борель заявив, що в ЄС посилюються дискусії щодо зняття обмеження на використання західної зброї, саме завдавати ударів по території Росії. Тому ми бачимо, що дискусії продовжуються, але все ж таки наразі, наприклад, в ЄС досі залишається заблокована військова допомога саме через позицію Угорщини. Сьогодні тут в Раді ЄС паралельно зустрічається міністр оборони, аби обговорити, як можна зняти вето Угорщини та все ж таки виділити
6,5 мільярдів євро допомоги для України. Тому ми бачимо, що дискусії тривають, підтримка України триває, і ми сподіваємося на найближчі позитивні рішення з боку ЄС щодо підтримки української армії. Софія, дуже тобі дякую. Так, дійсно, ми теж всі сподіваємося сьогодні на це і на те, що буде знято і це вето, і також на те, що ті країни, які нас сьогодні підтримують, таки дозволять нам бити по важливих об'єктах на території Російської Федерації, які сьогодні допомагають Путіну вести цю криваву війну проти українців. Дякую тобі. Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією була Софія Назаренко.